Добрий день, друзі і гості мого каналу. Мене звати Валентина. Мені дуже приємно, що ви завітали на мій канал. Дорогі друзі, сьогодні будемо готувати вінегрет. Салат вінегрет. Дуже смачний салат. 2 моркви. 3 картоплі. Порізаними кубиками, 2 буряки великі, огірки 150 грам, 100 грам горошку, 1 цибулинка порізана кубиками, солі до смаку. Трошечки цукру, беремо олію, 5 столових ложок, додаємо оцет, 1 столова ложка, додаємо перець, розмішаємо і залипаємо наш салат і вимішуємо. Ось такий у нас вийшовся салат. Дуже смачний. Дорогі друзі, дивіться, який в нас чудовий салат вийшовся. Вінегрет. Дуже смачний салат. Я раджу вам приготувати такий салат. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Нажимайте на дзвіночок і будете бачити всі мої смачні рецепти, які виходять. Заходьте на мій канал і будете бачити всі рецепти. Смачного, дорогі друзі, і щасливого, радісного дня!